Розмова хмарок. Надія Кір'ян. Відпалало сонце жарко. В надвечір'ї ніжні хмарки, хмарка лев і хмарка кіт розмовляють край воріт. Тільки що це? Кіт не слуха. У кота пропали вуха, кіт підвівся в повний зріст. Де подівся левів хвіст? Каже кіт: «Ходімо в дім». Каже лев йому: «Ходім». Лев і кіт зайшли у дім і розтанули, мов дим.